постійно я чую, тобто, а де кримські татари, чи де кримчані? Але вони є дійсно і повсюди. Це не лише кримські татари, це українці, це росіяни, але вони підтримують, люблять Україну. І от у нас є от автівка наша, вантажівка, да, Кримський фронт, і на неї несено Крим – це Україна, перемога, разом до Криму, разом до перемоги. І от ми от постійно, коли по Україні там навіщаємо наших десь друзів, все, і от коли ти починаєш під'їжджати до ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, да, там вже майже лише військові автівки, ти зразу розумієш, тобто, і там десь зупинаєшся, все постійно приходять хлопці і кажуть, і тобто це не лише кримські татари, знов наголошую, да, що кажуть, а я з Криму, я з Євпаторії, я з САК, я з Севастополя і так далі. І нам дуже приємно, що от ми вас бачимо, що є Кримський фронт, Крим. Тобто, дійсно, дуже багато хлопців вони долучились, дуже багато тих, хто вже, на жаль, віддав своє життя. І це для нас те, що люди віддають саме дороге, да, тобто, що в них є життя, для того, щоб повернутися на батьківщину. І ми це маємо пам'ятати, і про це маємо наголошувати, тому що якщо ми зараз скажемо, що ці території належать ворогу по праву сили, да, то навіщо всі ці люди віддали своє життя? За що ми боролись?